Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Актуально». І сьогодні ми говоримо про призовно-строкову службу, зокрема, у Лановецькому районі. І гість нашої студії – це військовий комісар новоствореного в області Лановецького районного військового комісаріату підполковник Олег Анатолійович Касюн. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня, шановні телеглядачі. Отже, Олеже Анатолійовичу, ви очолили новостворений, так, військовий комісаріат. Розкажіть, як створювався, чи важко започаткувати роботу в новій такій, так, для вас структурі? І взагалі, наскільки у вас був досвід вже, можливо, керування? Чи важко це для вас, з якими проблемами зіткнулись? Дякую за запитання. В першу чергу хотілося б відмітити, що дійсно комісаріат новостворений, була відповідна директива міністра оборони, начальника генерального штабу про відновлення наших районних військових комісаріатів, роз'єднання об'єднаних районних військових комісаріатів. Проблем тут виникло і ряд важливих проблем. Перше, це, по-перше, підбір кадрів. Основне – це завжди люди, тому що вони виконують певні функції і певні роботи. Професіоналів, які працювали в військових комісаріатах, ніде ніхто не готовить. Тобто їх треба готувати самотужки на місцях, спираючись на особисті здібності, ну і відповідно на вищу освіту. Друге із важливих питань – це допомога місцевої влади. Якщо місцева влада допомагає на місцях, комісарам зазвичай легше і робота йде краще. Хотілося б відмітити Ланівецьку нашу владу, яка, як кажуть, в повному обсязі йде на зустріч і в міру своїх сил допомагає. Тому в нас таких якби труднощів з приміщенням не було. Фактично віддали приміщення, яке колись до скорочення комісаріатів належало військовому комісаріату. То вам повернули ваше? Нам, да, можна сказати так, повернули наше рідне, і там легше відновлювати і планувати все легше. Тому є ще певні труднощі. Є певні труднощі з фінансовим забезпеченням, це так легко, не завжди є. От. Ну і розкажіть тепер детальніше, напевно, як саме відбувається призов у вашому районі, чи чоловіки зголошуються йти, чи все-таки? Призов на строкову службу в нашому районі, я би сказав, відбувається на даний момент задовільно. Чому задовільно? Тому що поставлений план обласним військовим комісаріатом і вищим командуванням, і на даний час план виконується, але, скажімо так, трохи з напругою. Ну, я думаю, що все-таки план до кінця призову ми виконуємо, і поставлену задачу виконуємо. Молодь, я би сказав, з охотою йде не вся. Є ті, які не бажають, є ті, які ухиляються від призову. До таких ми приймаємо законні міри по їх притягненню до військової служби. Але це загальні проблеми. Вони є також і в других комісаріатах, не тільки в наших. Але можна констатувати факт, що є і ті молоді люди, які йдуть, тому що розуміють, що служба в армії їм в подальшій їхній долі буде потрібна. Потрібний нормальний військовий квиток, і без цього в подальшому він не зможе, молода людина, нормально влаштуватися десь на державній роботі. От. Ну, хотілося б, користуючись моментом, закликати наших юнаків не тільки Ланівеччини, але й Тернопільщини, і сказати, що повертаються або настають ті часи, коли без військової служби молодий чоловік не буде розглядатися як перспективний в подальшому десь при працевлаштуванні і так далі, особливо в державні органи. Тому не треба з цим жартувати. Якщо ти мужчина, прийди, будь ласка, до армії, віддай свій обов'язок батьківщині, а потім уже задумайся, що батьківщина може зробити для тебе. Як ви думаєте, от та ситуація, яку ми зараз маємо на Сході, навіть на прикладі вашого району, чоловіків заохочує йти і вивчати військову справу на випадок того, що вона згодиться? Там, чи найближчим часом, чи взагалі у майбутньому, чи все-таки війна на Сході зараз відлякує чоловіків і намагає, ну, і тобто вони бояться взагалі підійти десь близько до військової служби? Не думаю, що
зовсім правильно поставлене запитання, заохочує, вона не може заохочувати чоловіка. Ну, вони ж розуміють, що це їм потрібно. Це його свідомість, в першу чергу, по захисту своєї сім'ї, в першу чергу, по захисту свого рідного селища, свого району, тому що битує така, можна сказати, більш, може, російське слово, думка в нашому населенні, що десь це далеко. Ні, повірте, воно зовсім близько. Ну, зовсім близько, якщо не зупиняти його там, не дай Бог, воно може розповсюджуватись. Це лихо, тому нашим чоловікам треба серйозно подумати над виконанням своєї місії як чоловіків по захисту своїх родин і своєї землі, своєї держави. От. А заохочує, думаю, що заохочення тут як такого нема. Це просте виконання обов'язку, виконання поклику як мужчини. От. А подальшому, я вважаю, треба розвивати, перше, наше дуже сильно патріотичне виховання серед молоді і починати з шкільного віку, однозначно, щоб в нас не виникало тої ситуації, яка на сьогоднішній день є. Що можна сказати про те, як в районі підтримують військових мобілізованих? Мобілізованих військових, в першу чергу скажу, що ми, працівники комісаріату, підтримуємо їх однозначно. І я сказав, в районі Лановецькому, можу сказати, впевнено на сьогоднішній день в моєму районі, двері комісаріату для цих людей відкриті цілодобово. Якщо їм потрібна моя допомога, в будь-який час, дня і ночі, будь-якого дня, я для них завжди відкритий, завжди допоможу і зроблю все необхідне, щоб ці люди отримали те, що воєнкомат може їм надати. Влада, в свою чергу, підтримує всебічно, як може, надає їм моральну, матеріальну допомогу. Якщо треба, стараються надати і санаторно-курортне лікування. От. Ну, у нас створена організація учасників АТО, є керівники цієї організації, з якими ми безпосередньо постійно, плідно спілкуємося. Вони, мабуть, самі частіші люди, які відвідують комісаріат. І хотів би відмітити, що не просто вони приходять з якимись своїми проблемами. Ці люди, які віддали свій обов'язок державі по захисту, вони на сьогоднішній день ще й цікавляться, які проблеми є в нас. Тобі ж, ну, я скажу, що це люди, мабуть, трошки зміненої душою. Якщо вони пройшли, от, скажімо так, це горнило війни, їхня душа, вона мені особисто здається чистіше. Олеже Анатолійовичу, ви перебували в зоні АТО, так? Так. Несли службу там. Розкажіть детальніше про свою службу і про те, наскільки знання і навички, які ви отримали от саме під час строкової служби, наскільки вони вам пригодилися на Сході під час війни? Я поправлю, строкову службу я не проходив. Я проходив військове навчання як курсант військового училища, потім проходив службу на різних офіцерських посадах, як від командира взводу до командира окремої частини включно. Навики і досвід, звичайно, любому офіцеру, вони потрібні, і вони там, звичайно, надають, ну, велика допомога від цього є особисто. Але той досвід, який отримуєш там, він ні з чим не може зрівнятися. Що мені приходило виконувати особисто, я проходив службу там невеликий термін, але в нашій Тернопільській 44-й артилерійській бригаді. Це особливо приємно, що це своє і рідне. От, і з нашими хлопцями спілкувався там вживу, з тернополянами, які складають костяк цієї бригади. Ну, і нікому не є якоюсь дивиною, що в цій війні артилерія – це основна ударна сила. От. Приємно було там бути серед своїх земляків. Функції, які я виконував, це фактично оперативний черговий бригади. От, обов'язки оперативно-чергової бригади. Наразі все.
Що можу сказати? Тепер ви, напевно, можете, як керівник військкомату, багато досвіду передати і тим людям, які приходять на строкову службу, так? Можете їм дати якісь поради, щось навчити? Цим людям ми завжди даємо настанови, даємо натхнення, даємо гарні побажання, навіть якщо ми проважаємо хоча б одного солдата на службу. І одна людина – це для нас дуже вагомо. Нічого не може бути святіше самої людини. Звичайно, і досвід можна передати, і поради, і моє спілкування як комісара не припиняється на тому, що людина пішла в армію, ні. Завжди залишається контактний телефон, завжди військовослужбовцям, будь ласка, бажаю, звертайтесь, якщо є яка потреба, може треба порада, може треба підсказати щось, може треба в якомусь тому чи іншому випадку не знаєте, як поступити. Звертайтесь, я завжди підскажу, і, в принципі, ланівчани, які проходять службу, зі мною підтримують тісний контакт. От. Ну, я вважаю, що це нормально, так повинно бути. Це робота комісара. Багато чоловіків сьогодні думають, що піти на строкову службу – це означає з часом піти воювати в зону АТО. Чи звертаються до вас з такими питаннями, чи доводиться вам пояснювати, що строкова служба – це не є мобілізація до, скажімо, тих військ, які захищають Україну на Сході? В першу чергу тут хочу звернутися до того, що наш гарант і президент, він завірив наших громадян, що строкова служба, наші юнаки, які йдуть на строкову службу, вони не задіюються в зоні АТО. Вони виконують певні функції саме на мирній території, але вони забезпечують тим самим виконання бойових завдач нашими бойовими частинами в зоні АТО. Тому їхня служба тут важлива. І досвід, який вони тут набирають, також важливий, тому що вони стають захисниками. І в майбутньому, якщо, не дай Боже, державі буде необхідно, вони зможуть бути призваними, але вже маючи досвід військової служби. А поки що питання про їх призив до служби в зоні АТО взагалі не стоїть. Коли закінчується призов на строкову службу, і чи очікуєте ви, що в Лановецькому районі виконаєте усі показники? Призив на строкову службу закінчиться у нас відповідно до указу президента 30 листопада. Звичайно, ті задачі, які покладені на Ланівецький район, будуть виконані однозначно. Добре, дякую вам за розмову. Успіху вам. І всім нашим глядачам, які були разом з нами, нагадаю, що це була програма «Актуально» і гість нашої студії – військовий комісар Лановецького районного військового комісаріату підполковник Олег Касюн. Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Дякую.